Екскурсію для школярів до банку крові влаштували вже вдруге. Її спільно організовують волонтери та обласна станція переливання крові. Після короткої лекції учнів повели по всім відділенням, показали увесь процес, починаючи від забору і аж до зберігання після заморозки. Всі донори підлежать обов'язковому обслідуванню гемотрансмісивної інфекції для предотвращення інфіцирування наших пацієнтів. Все, посмотрели, пішли далі. Дев'ятикласники виглядають зацікавленими. Принаймні, весь час трималися вкупі, уважно слухали екскурсовода. Однак вигляд крові декого трішки налякав. Було страшно. Было страшно видеть кровь. А потом, ну, было интересно, как люди ложатся, как они вот проходят это все, как им, что они чувствуют. У банку крові кажуть, екскурсії проводять, аби популяризувати серед дітей ідею донорства. Адже не завжди вдається довго зберігати кров та її компоненти. Тож бажаючі здати кров потрібні завжди. Діти до цього відносяться схвально і проявляють інтерес. Реагують по-разному, ну, в общем-то, з інтересом. Для них це нове, для них це вони одразу з восторгом, з таким, як-то так, з осторожністю. Ну, в общем-то, з інтересом. На станції переливання крові і надалі планують проводити екскурсії для школярів. Адже краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Сергій Філіпов, Володимир Позняк, новини 9 каналу.